Маріупольський пірс біля місцевого яхт-клубу. Сюди все частіше їдуть на відпочинок, роблять селфі і пригощаються смаколиками у новеньких фудзонах. А ще донедавна сюди майже ніхто не заходив, бо старе покриття та дірява металева огорожа відлякували перехожих. З ремонтом місту допомогли металурги. Медінвестпромсервіс – робочими руками, а комбінат імені Ілліча – будівельними матеріалами. Виділив дошку, арматуру, кутки, електроди та бетон. За словами міського голови Вадима Бойченка, це один із подарунків до Дня міста. Нужно вот такое плечо надежной опоры, как группа Мединвест, которая как раз вот решает такие проблемы. Здесь, вот где мы стоим, здесь 300 тонн бетонной стали. И вот этот проект – это только начало большого пути, где мы хотели бы подчеркнуть такую характерную особенность, географическую особенность нашего города Мариуполя – это, конечно же, море. Згодом долучився й муніципалітет. Підрядники установили нову огорожу із вмонтованими LED-лампами та лавочки з урнами. Пірс перетворився на сучасний простір. Думаю, что мы продолжим реализацию этого проекта, этого пирса, вторую половину его сделаем. Знаю, что у муниципалитета есть идеи по пляжу Песчанка, который на самом деле нам очень тоже всем нравится. Поэтому, конечно же, мы будем участвовать в дальнейшем развитии проектов у моря. На узбережжі Азовського моря група «Медінвест» реалізувала вже декілька проєктів із благоустрою. Облаштували зону відпочинку для людей з інвалідністю. А в межах конкурсу соціальних проєктів «Місто нашими руками» створили «Дрім Пірс» та «Сонячний пляж». Валерія Семічихіна, інформаційна програма «Дзеркало».